Про ймовірність цих всіх сценаріїв, про ситуацію на сході ми поговоримо із нашим наступним гостем. З нами на зв'язку Максим Журін, екс-командир полку «Азов». Максиме, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. А отже, яка зараз ситуація є на сході, на півдні? Чи дійсно можна говорити про те, що ворог готується до наступу? Ну, по-перше, треба розуміти, що наступ відбувається вже деякий час. І ворог дійсно має за ціль вже, там, ну, мабуть, місяць так точно, це просуватись вперед, наступати. Єдине, що майже на всіх напрямках йому це не вдається, або вдається занадто повільно і з величезними втратами. В тому числі це стосується і того напрямку, на якому знаходиться зараз наш підрозділ, це Сили спеціальних операцій Азов-Київ, а саме Запорізький напрямок. Тут вже були декілька спроб наступу, які були повністю розбиті. Угрупування, які намагались наступати, були повністю розбиті нашим підрозділом, Збройними силами України, територіальною обороною. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб рухати тепер нашу лінію вперед та потроху звільняти. Ми дійсно фіксуємо та бачимо накопичення знову, що в найближчий час нам доведеться знову зупиняти та стримувати наступ росіян. Але українські військові до цього абсолютно готові. Так, пане Максиме, а от чи також можна говорити про стан ворога? Який? Вони готові до цього? В якому вони стані? Моральному, матеріальному? Дивіться, дуже просто можемо проаналізувати, судячи з того, про що говорять, наприклад, полонені, які в нас є на сьогоднішній день, які потрапляють до нас у руки. Здебільшого, насправді, це поки що так звані ДНРівці, але є в тому числі і росіяни, які теж потрапили до нас в полон. Пане Максиме, я уточню одразу, вибачте, так, я переб'ю. Тобто це ті, які були мобілізовані, так би мовити, на окупованих територіях, так? Ви їх маєте на увазі? Так. Це ті, кого мобілізували на території так званої Донецької Народної Республіки. Серед них, до речі, добровольці, ну, точніше, тих, хто прям примусово забрали, серед них немає. Серед них ті, що потрапляли до нас, є навіть ті, у кого з собою були винагороди за бої, наприклад, під Мар'їнкою або під Маріуполем. Так от, з слів полонених, вони кажуть про те, що росіяни через великі втрати відмовляються йти, і ДНРівці вкидають, так як це м'ясо ще менше шкода росіянам, то вперед кидають саме ці підрозділи, які теж вже закінчуються. Ми знаємо про те, що сюди будуть знов повертати доукомплектовану морську піхоту Російської Федерації. Так, трошки зв'язок зараз. Ага, підвисає, повертається, по-моєму. Що бойовий дух в цих підрозділах недостатній для того, щоб ефективно наступати. І ми, в свою чергу, постійно працюємо над тим, щоб цей морально-бойовий дух з кожним днем був все гірший. Тобто, якщо вас правильно зрозуміло, пробуксовує ворог, не виходить у нього, так? Не те, що пробуксовує. Сьогодні навіть нам вдається відсувати ворога, ну, саме на нашому напрямку, на Запорізькому напрямку. Нам сьогодні навіть вдається його відсувати та отримувати контроль над важливими висотами рельєфу для того, щоб більш ефективно стримувати і в подальшому продовжувати звільнення території Запорізької області. Пане Максиме, чи можна зараз зробити певні висновки, чи говорити про те, де буде оцей головний напрям удару, де вони збираються атакувати найбільше? В цілому, я думаю, що все ж таки найбільший напрямок, на якому вони сконцентрують найбільші сили, це все ж таки буде Луганська область та район Ізюма. Але і в тому числі вони не можуть відмовитись від наступу і в Запорізькому, на Запорізькому напрямку, бо інакше вони не зможуть об'єднати свої угрупування для того, щоб відрізати частину території. Тому я думаю, що найбільш такі важкі, найгарячіші бої зараз будуть в Луганській області, але я впевнений в тому, що українські сили готові та здатні стримувати ворога. А от чому вони будуть там атакувати? І вже зараз ми бачимо теж жахливі кадри із Сєвєродонецька того самого, там Попасна, Рубіжна, там теж була серйозна достатня ситуація. Що вони там намагаються досягти? Навіщо їм ці населені пункти всі і цей напрям?
Ціль досить проста. Вони хочуть повністю відрізати та окупувати всю територію Луганської області для того, щоб розпочати наступні етапи, відрізати наступні частини території України. Вони не можуть сьогодні, абсолютно не здатні захопити там не те, що всю Україну, навіть половину або одну четверту частину території України. Тому їм доводиться кусати ось так по частинам, по невеликим відрізкам. І спочатку їм треба, безумовно, якщо вони не будуть тримати повний контроль Луганської області, то всі інші плани просто можна буде змити в туалет. Так, зрозуміло. І от дуже багато також у нас зараз є підтримки, допомоги від наших партнерів, в тому числі також новітня, буквально не нова вже, а новітня фактично зброя. Також нам її обіцяють, передають. Чи це нам допоможе певним чином поламати теж ворогові плани? Я вам більше того скажу. Я цю нову техніку вже навіть бачу на фронті, і вона вже допомагає сьогодні. Якщо говорити про найбільш важливіші речі, то безумовно мова має йти про далекобійну артилерію, яка в прямому сенсі слова може переломити будь-який наступ і будь-які плани Російської Федерації. Це те, що сьогодні надзвичайно потрібно. Також безумовно в цій війні величезну роль відіграли бойові безпілотні апарати, які теж здатні зупиняти ворога і здатні надавати перевагу нам в цій війні. Росія, справа в тому, що це досить така в військовому плані тупа абсолютно організація, яка виключно кількістю наступає. Українці ж сьогодні беруть верх технологією та сучасними веденнями бою, що нам і допомагає. Тому сучасне озброєння, сучасна артилерія, далекобійна артилерія, безпілотні апарати – це те, що сьогодні нам допомагає. Це те, що дійсно в достатньому об'ємі може змінити абсолютно хід подій на будь-якому напрямку. Зрозуміло. Дуже дякую, пане Максиме, за те, що знайшли час до нас долучитися, розповісти ці гарячі такі новини про ситуацію, яка зараз на фронті. Максим Журін, екс-командир полку «Азов», з нами був на зв'язку, говорив про ситуацію на сході, на запорізькому напрямку.